Вітаю вас, це програма «Діалоги». Сьогодні у нас у гостях Федір Куртяк, це ембріолог клініки репродуктивної медицини. І тема у нас сьогодні надзвичайно цікава. Власне, будемо говорити про все, що пов'язано із безпліддям, із різними методиками репродуктивної медицини. Тож, доброго дня. Доброго дня. Що ж таке безпліддя? Коли вже можна визнавати, що у жінки або у чоловіка саме такий діагноз? Насправді до цього є визначення. Під безпліддям мається на увазі, якщо подружжя або пара живуть разом звичайним статевим життям, як мінімум рік, не використовуючи контрацептиви, і при тому вони не можуть завагітніти. В цьому випадку ми можемо вже підозрювати непліддя. Але все одно лише підозра, це ще не діагноз. Тоді вже звертаються до лікаря. І тоді, напевно, починається якась робота над цим. Так, ну навіть я би радив звертатися вже порядка на 10-му місяці, тому що необхідно, зрозуміло, проаналізувати чоловіка, необхідно проаналізувати жінку. Все це займає, особливо у питаннях жінки, займає порядка 2 місяців. І тому після року спільного життя ви вже будете мати відповідну певну інформацію щодо стану свого здоров'я. Зрозуміло, що якщо ми говоримо про рік спільного життя, це далеко ще не свідчить, тобто без вагітності, це не свідчить про непліддя, як такий вже, скажімо, більш катастрофічний діагноз. Що відбувається? Тобто одразу, так як ви задали питання, одразу я би радив звернутися, перш за все, насправді, як то не дивно, чоловіку до лікаря-андролога. Чому? Тому що питання чоловічого непліддя, вони хоч надзвичайно розповсюджені, але вони дуже легко діагностуються, ну порівняно маю на увазі, легко діагностуються. Тут достатньо зробити, скажімо, аналіз спермограми, достатньо зробити ДНК-фрагментацію, МА-тест, який буде показувати наявність антиспермальних антитіл. І в принципі, питання чоловічого непліддя може бути знято або підтверджено. Тобто це все буде займати не більше, скажімо, ніж там кілька днів. У випадку, якщо з чоловіком все гаразд, тоді вже, відповідно, я рекомендував би звертатися жінці до лікаря-репродуктолога. Тут уже питання, зрозуміло, трошки затяжне. Ясно, що необхідно зробити не один аналіз. І, в принципі, для того, щоб поставити нормальний діагноз, потрібно принаймні місяць-два продіагностуватися. Чи є якась вікова категорія людей, у яких цей діагноз більш розповсюджений? Чи дійсно от побутує така думка, що молоді люди, вони хочуть стати на ноги, відкладають цей момент якнайдовше, і щось, наприклад, там після 30-40 років, можливо, цей процес іде трошки важче? Насправді так, ми теж аналізували оооцити, аналізували спермограми і відмітили таку трошки тенденцію, що з віком, по-перше, зменшується це закономірно, зменшується оваріальний резерв, тобто кількість ооцитів чим далі, тим нижче. Але є ще один невеликий нюанс, справа в тому, що ооцит, тобто яйцеклітина, у нас зверху вкрита оболонкою. І оця оболонка з віком стає чим далі, тим міцніша, товстіша. І це не дає можливість природньому циклі відбутися нормальному заплідненню. Тобто є такі невеличкі нюанси і зміни, які відбуваються з віком. По чоловічому фактору у нас вийшло трошки, насправді, парадоксальні дані, тому що виявилося так, що, ну, принаймні, по тим даним, що ми аналізували, що чим старший чоловік, тим краще якість матеріалу. Але, знову-таки, це у нас так вийшло. Насправді, ми досить ретельно до цього підійшли, отримали такі результати, але в інших клініках світових, європейських є і інші дані. Стосовно того, що ви говорите, так, є тенденція до того, що зараз молодь відкладає подружнє життя, відкладає вагітність на потім, займається кар'єрою. Насправді у нас це ще не настільки розповсюджено, це дуже поширене явище в Європі. І що ми там бачимо в Європі? Ми бачимо, що успішність, якість їхніх програм репродуктивних технологій допоміжних, вона є в середньому всього 36%. Тобто я маю на увазі, що лише кожна третя процедура є успішною. Це при тому, що у нас фактично 2 з 3 процедур і навіть більше є успішними. Чому так? Це не тому, що ми працюємо краще, вони працюють гірше, тому що до них звертаються вікові пацієнти, тобто суттєво пізнішого віку. У нас, навпаки, мушу відмітити, що молоді пари, у разі, якщо навіть у них є підозра, навіть якщо вони рік спільно не живуть, часто густо звертаються просто для того, щоб знати для себе і розуміти, чи мають вони якісь проблеми. І тому зрозуміло, що ну, більшість пар у нас суттєво молодші, ніж в Європі, і результати є суттєво кращими.
А чи може бути ось така проблема, як безпліддя, просто наслідок того, що чоловік та жінка несумісні, не підходять під якимось? Так, є така річ, вона називається імунологічне непліддя, тому що неплідь досить багато, тобто є жіноче, чоловіче, змішане, є навіть непліддя ідіопатичне, тобто невизначене етіологія. Насправді, порядка 10% так і не вдається встановити, через що саме подружня пара є неплідною. Але є таке поняття, як імунологічне непліддя. Воно досить цікаве тим, що виникає по-різному в чоловіка і жінки. Тобто в чоловіка це показує по чоловічому матеріалі МАРТ-тест, який спокійно можна зробити, буквально за день ви отримаєте результат. У цьому випадку справа в тому, що чоловічі сперматозоїди, вони формуються в межах закритих канальців, і організм не може напрацювати на них антитіла. Але в разі, якщо були механічні ушкодження, у разі, якщо були певні інфекційні захворювання, це може призвести до того, що відбувся контакт, скажімо, крові і відбувся контакт сперматозоїдів. Тоді організм чоловіка починає напрацьовувати антитіла до власних сперматозоїдів. Як це видно, тобто сперматозоїди в цьому випадку склеєні, тобто антитіла можуть прилипати до хвостика, можуть до голівки, це трошки різні речі, але суті то не міняє. Це все впливає на рухливість сперматозоїдів, і як наслідок це все впливає на здатність запліднити. Тобто імунологічне непліддя може стосуватися винятково чоловіка, я маю на увазі. Буває інший варіант. В цьому випадку ми проводимо посткоїтальний тест, коли в організмі жінки напрацьовуються антитіла. Причому тут часто може виникнути питання, чи є ці антитіла партнер залежними, тобто чи лише до одного партнера. Насправді ні, часто густо, тобто антитіла жінки якраз склеюють знову. Так само діють будь-які сперматозоїди. В цьому випадку теж часто винуваті інфекційні захворювання, тому що насправді антитіла синтезуються не до сперматозоїдів, а до інфекцій статевих шляхів, але в подальшому ці самі антитіла можуть впливати на сперматозоїди. В цьому випадку так ми говоримо про те, про що ви питали, про конкретно імунологічне непліддя, тобто, ну, як ви казали, несумісність. Але в цьому випадку, скоріше за все, жінка буде несумісна з будь-яким партнером. Тобто не цей конкретно партнер і ця жінка. І показується дуже, дуже чітко і легко посткоїтальний тест. Тобто це можна так само перевірити, діагностувати і побачити, чи є. А якщо говорити про те, у кого ж частіше такий діагноз трапляється, у жінок чи чоловіків? Насправді, от чому ми, коли з вами почали, я відразу сказав, що перш за все треба чоловіку звернутися. Тому що якщо ми беремо інформацію взагалі, так, то 50/50% чоловіки і жінки. Якщо ми говоримо конкретно про Закарпаття і про те, що ми маємо справу, то я мушу відмітити, що частіше це є чоловічий фактор непліддя, тобто суттєво частіше, ніж жіночий. Тобто він у нас домінує, і тому, ну, попри все, попри якусь гордість і таке інше, якщо подружжя або пара планує мати сім'ю, планує завести дитину, аналізуватись необхідно обом, необхідно дослідити, в чому причина, і вже встановити, відповідно, яким чином це можна подолати. Давайте поговоримо про те, яким чином це можна подолати. Ну, знову, тобто, якщо пара звертається в клініку репродуктивної медицини, це далеко не значить, що їм доведеться звертатись аж до ембріології. У більшості випадків зрозуміло, що нюанси непліддя можуть бути нівельовані медичними засобами і інше. Тобто, це не є настільки складна проблема у більшості випадків. У разі, якщо все ж таки таким чином подолати неможливо, тоді так, доводиться вже звертатися до ембріолога. Що в цьому випадку ми можемо запропонувати? Тобто, зрештою, які є допоміжні репродуктивні технології? Тобто, це найлегше, найпростіше, звичайно, внутріматкова інсемінація. Тобто, коли ми беремо, скажімо, матеріал чоловіка або матеріал донора, в залежності від того, тобто є ж варіанти, очищаємо, збільшуємо концентрацію і вводимо відповідно у матку жінки в тому випадку, коли в той час, коли в неї відбувається овуляція. Тобто, зрозуміло, це все проводиться під контролем УЗД. Процедура абсолютно неінвазивна, тобто займає буквально 3 хвилини, жінка нічого не відчуває, все дуже спокійно. Може бути варіанти внутриматкової інсемінації, як ми говорили, це може бути матеріал чоловіка, матеріал донора. Крім того, вона може відбуватися під стимуляцією, все-таки овуляції. Так? Тобто не у природньому циклі, а жінка теж стимулюється. В цьому випадку вона дає трошки кращі результати. Однак найпростіший метод, як ми розуміємо, показує і найменшу якість. Тобто
шанс завагітніти в цьому випадку становить, ну, буквально від 10 до 16%. Угу. Тобто він є, по суті, найнижчим. Але якщо немає суттєвих проблем, ясно, цей метод показаний. У разі, якщо не допоміг цей метод, або в разі, якщо є більші патології, то, відповідно, можна запропонувати такі методи, як ІКСІ, тобто це інтерплазматичне введення одного сперматозоїду в ооцит, тобто відбирається сперматозоїд, вводиться в ооцит, ПІКСІ, коли відбувається ще краща селекція сперматозоїда. Ну, тобто тут вже методи йдуть трошки складніші, і всі вони вже пов'язані в обов'язковому порядку, ну майже обов'язково, можна і в природньому циклі, це рідкісне явище, бо отримуємо дуже мало ооцитів. Всі вони пов'язані з стимуляцією гіперовуляції жінки, і крім того, зрозуміло, що забір самих ооцитів, тобто аспірація ооцитів, відбувається вже під наркозом. Тобто це трошки складніше. Знову, процедура займає всього 20 хвилин. Це все доволі легка процедура, але не настільки, як, скажімо, матчева інсемінація чи подолання непліддя медикаментозними засобами. Угу. А яка процедура є найбільш популярною наразі? Наразі найпопулярнішою є ІКСІ. Тобто ІКСІ, вона одна із найскладніших процедур, але вона надзвичайно ефективна. Тобто ефективність її у нас складає порядка, ну, за останні місяці вона не падала нижче 90%. Тобто досить таки ефективна. Ну, зрозуміло, якщо ми візьмемо середнє значення, це буде порядка там 70-80%. Ну, зараз досить таки продуктивний час, який показує дуже хороші результати. Ну, і звісно, за таких умов ця процедура є найбільш рекомендована. А якщо зараз давайте поговоримо трошки про те, як, ну, люди вибирають собі певний метод, так? І вони завжди налаштовані на хороший результат. Чи є така ймовірність, що це не вдасться з першого разу? Так, звісно. Тобто від дуже багатьох факторів залежить успішне настання вагітності. Мається на увазі тут, ну, якщо так перераховувати лише з боку ембріологічного, це, звісно, якість ембріонів. Так, якість ембріонів залежить від генетики, в тому числі пари, подружньої пари. Залежить від якості ендометрію на момент здійснення оцього ембріотрансферу, тобто переносу ембріону в порожнини матки. Тобто факторів досить багато. І саме тому здійснюється стимуляція гіперовуляції через те, що ми отримуємо не один, а кілька ооцитів, ну, в середньому порядка 8. І ми отримуємо на 5-й день, культивуємо, запліднюємо, і на 5-й день отримуємо, відповідно, ну, не 2-3 ембріони, а значно більше якісних ембріонів. І частину з них ми вітрифікуємо. Зазвичай переноситься лише один, тобто ми, у нас прийнято селективний перенос одного ембріону, тому що два ембріони можуть дати, ну, зрозуміло, можуть дати багатоплідну вагітність, але тут ще треба враховувати один момент, що навіть один ембріончик може поділитися і дати нам відповідно близнюків, одноєцевих близнюків. І тому, якщо ми переносимо два ембріони, по закону можна, два, навіть три, але з письмовою згодою. Якщо ми переносимо два ембріони, то є досить суттєвий високий ризик багатоплідної вагітності. Тому зазвичай це один, інший вітрифікуємо, тобто заморожуємо. І у разі, якщо цей цикл не успішний, звісно, це всі страшно переживають, тому що ми розуміємо, що це, ну, досить таке завдання емоційне, то у пари залишаються ще вітрифіковані ембріони, які можна буде перенести. Тобто, зрештою, якщо ми говоримо про загальну сукупність програм і їхню результативність, то вона, можливо, суттєво вища навіть за ті 80%, про які ми говорили. Тому що якщо ми говоримо про кілька циклів ембріотрансферів. Угу. У будь-якої процедури і технології завжди є покази і протипокази. Чи є така категорія людей, які, ну, їм не підходять жоден із цих способів? Ну, десь я нещодавно чув по телебаченню такий вираз, що сьогодні будь-яка подружня пара може отримати дитинку. Та? Насправді є протипокази навіть до найсучасніших методів допоміжних репродуктивних технологій. Які це покази? Це, наприклад, інфекційні захворювання на момент проведення процедури, це видозміни матки, це відсутність матки. Таке теж, між іншим, зустрічається явище. Але в цьому випадку, навіть у цьому випадку, є інші варіанти, яким чином можна допомогти цій парі. До прикладу, до таких варіантів належить і ановуляція, до прикладу, коли жінка взагалі не синтезує ооцитів, так, тоді, ну, неможливо майже. Але в цьому випадку можна використати донорські ооцити. У цьому випадку, наприклад, якщо відсутня матка або є патології, які не дозволяють виносити вагітність, так, в цьому випадку можна запропонувати сурогатне материнство. Тобто, в цілому, якщо
добре подумати і підійти до цього питання зважено, то пара може отримати дитинку в будь-якому випадку, але ця дитинка, ну, може бути таке, що або оцити донора, або сперматозоїди донора, тобто не буде 100% цієї пари. Ми поза кадром з вами вже трошечки зачепили тему міфів розповсюджених. Зокрема, я запитала про ЕКО, що ось розповсюджений міф, що у матері велика ймовірність захворювання на рак. Ви пояснили трошки вже це питання. А взагалі, наскільки безпечними є ці процедури? Щиро кажучи, я працюю в репродуктивній медицині вже порядка 7 років. І мушу сказати, що на початку досить часті були явища отримання, наприклад, такого, як синдрому гіперстимуляції яйників, який досить неприємний для жінки. Ну, часто це порядка 10%, тому що це все залежить від організму жінки, від її гормонального фону, дуже важко контролюється. Мушу відмітити, що до цього часу такий синдром майже зник. Тобто мається на увазі, що репродуктивна медицина постійно розвивається, вона не стоїть на місці. Розвиваються ліки, якими проводиться стимуляція, розвиваються тригери, які якраз будуть забезпечувати, скажімо, розвиток уже ооцитів і їхнє дозрівання. І вони на даний момент до такої степені, скажімо, розвинені, відповідають тому гормональному фону жінки, що ми одразу не бачимо ніяких негативних наслідків. Ну і зрозуміло, що після вагітності дуже часто пари приходять до нас із дітками і таке інше, теж не помічаємо ніяких змін. Жінка після ЕКО може ставати спокійно на контроль до звичайного лікаря будь-де, тобто це не потребує якихось додаткових, скажімо, елементів догляду чи спостережень. Тобто процедура в більшості випадків зараз є абсолютно безпечною. А чи є часові дедлайни в плані такому, що після якогось віку вже обов'язково лише такі методи зачаття? Ну, мабуть, такого, що після якогось віку обов'язково ні, але є певні такі рамки, які вказані в тому числі в законодавстві. До прикладу, ці рамки – це 35 років, після якого жінка, після цього віку жінка не може бути донором ооцитів, так? Тобто, тому що йдуть відповідні зміни. Це по закону клініка не має права приймати пацієнтів на ЕКО, яким виповнилося більше ніж 49 років. Ну, права немає, але є можливості. Тобто, якщо пацієнти пишуть заяву, звертаються відповідні органи, то їм можуть надати такий дозвіл. Тобто, все-таки так, законодавством встановлені певні терміни, в які необхідно проводити ці процедури. А чи є якісь загальні поради, як уникнути такого діагнозу? Ну, якщо щодо загальних порад, то знову тут це стосується окремо чоловіків, мабуть, стосується окремо жінок. Тут необхідно уникати, максимально уникати будь-якого інфікування, тому що інфекції надзвичайно небезпечні, вони призводять в подальшому до дуже суттєвих наслідків. У хлопчиків, наприклад, можливо, ви чули, це та ж свинка, яка може фактично викликати в результаті непліддя. Тобто необхідно вакцинуватися від відповідних захворювань. Ясно, дотримуватися певної гігієни, в тому числі гігієни контактів, тому що будь-які інфекції статевих шляхів просто так зазвичай не минаються. Тобто ви навіть можуть спровокувати, наприклад, ту ж трубну непрохідність, яка є прямим показом до ЕКО. Тобто, в принципі, інакше завагітніти жінка не має права. Тобто, берегти себе, слідкувати за собою, ну і, відповідно, слідкувати в тому числі і за партнером. Дякую дуже гарно вам за розмову. Можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам. Я побажаю не хворіти, бути здоровими і мати чудових, здорових діток. Дякую, гарно. Я нагадаю, що сьогодні у нас у гостях був Федір Куртяк, це ембріолог клініки репродуктивної медицини. Дякую вам за розмову, дякую вам за увагу і залишайтеся із телеканалом М-Студіо.